В Одесі встановлюють намети для обігріву на період низьких температур. Про це повідомляє прес-служба Одеської міськради. Розгорнути пункт обігріву комунальники планували вчора ввечері на Куликовому полі. Робиться це, аби запобігти переохолодженню людей, в першу чергу малозахищених верств населення. Намет вміщує близько сотні людей, дві третини – це посадочні місця. Пункт обігріву обладнано столами і лавками. В ньому можна випити гарячий чай, а також поїсти. Обігрів намету здійснюється за допомогою електроприладів. Міські служби забезпечують подачу електроенергії, також мали встановити два біотуалети. Як виглядає пункт обігріву, побачать наші кореспонденти. Дізнавайтесь більше із наступних випусків новин. О 15-й годині в Одесі в приміщенні Всеукраїнського центру болгарської культури відбудеться фотовиставка «Знімок року 2018». Про це повідомили організатори заходу Одеська фотографічна асоціація і міський клуб фотографів «Фотон-2». «Знімок року» – це традиційна щорічна виставка, яка підсумовує роботу фотографів за минулий рік. Це вже 16-й конкурс. У виставці беруть участь члени Одеської фотографічної асоціації, клубу «Фотон-2» і всі бажаючі любителі фотографії, які проживають і працюють в Одесі та Одеській області. На виставку конкурс «Знімок року 2018» надійшло 235 фотографій. Для участі в експозиції журі відібрало 90 робіт 60 авторів. На виставці побувають наші кореспонденти. Дізнавайтесь більше із вечірніх випусків новин. Представники клубу моржів Одеси планують відзначити Старий Новий рік масовим купанням в Чорному морі. Про це повідомив його лідер Дмитро Юркін. За його словами, пірнання у воду заплановані у неділю 13 січня на 16-й станції Великого фонтану. Початок заходу об 11-й годині. Участь у купаннях можуть взяти всі бажаючі. Зараз ви бачите, як учасники клубу моржів Одеси провели новорічне занурювання. Воно відбулось 2 січня на одному з пляжів 9-ї станції фонтану. Участь у заході взяли майже два десятка моржів. Я оставляю все плохое, всі проблеми, всі заботи. Выхожу из воды обновленная, воодушевленная. Мне это безумно нравится. Люди приходят, люди себя пробуют. Кому-то, понимаете, нужно попробовать, чтобы понять, нравится вам, не нравится. Потому что кому нравится, он остается. Кому это не нравится или может по каким-то причинам, они отходят. Но приходят некоторые даже просто посмотреть, порадоваться на эту энергетику. 11-12 січня по Одесі та області очікується погіршення погодних умов. Опади у вигляді мокрого снігу і дощу. В північних районах значні опади, ожеледь, ожеледиться, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер східний 9-14 метрів на секунду, місцями пориви до 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-7 градусів морозу, в день від 0 до 5 градусів вище нуля. На автошляхах області місцями ожеледиться, хуртовина, видимість під час опадів обмежена 200-500 метрів. Циклон принесе осадки, місцями сильні, преимущественно в виде мокрого снега. По северу это будет снег с метелями, возможно, гололеды, гололедицы. По югу, в том числе и в Одессе, это преимущественно дождь. Но так как температура балансирует около нуля, то может быть, как мы говорим, смешанная фаза – и дождь, и мокрый снег, и периодически снег. Наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».